Увага! Цей дослід можна ставити тільки дорослим. Дітям дозволяється спостерігати і трішки погратися з результатом досліду. Привіт! Ви любите гратися слаймом? Ну, лизуном. Я дуже люблю і давно мріяла зробити його власноруч. Рецептів пропонується безліч. Нумо, спробуємо! Рецепт перший. Шампунь, рідке мило, цукрова пудра. Все змішати, поставити у холодильник. І за кілька годин має бути чудовий лизун. Відверто кажучи, маю сумніви. Якесь воно рідке. Може, після охолодження він сам собою загусне? Так, після кількох годин у холодильнику з'явилася скоринка з цукру. А лизун, на жаль, не з'явився. Вердикт – не працює. Рецепт другий. Шампунь і, раптово, сіль. Начебто треба змішати. Знаєте, я не впевнена з самого початку. Так і є, нічого у нас не вийшло. Вердикт – не працює. Рецепт третій. Рідина для миття посуду і сода. Поки ми змішували і цю порцію реактивів, тато буркотів. Для того, щоб вийшов лизун, треба, щоб була якась полімерна основа і якась речовина, яка трансформує основу і зшиє полімери. Придатної полімерної основи у всіх цих миючих засобах немає. Реагувати з бажаним нам результатом нема чому. Отже, як я і очікувала, цей рецепт також не спрацював. Нарешті рецепт четвертий. Прозорий клей на основі полівінілацетату і тетраборат натрію в гліцерині або бура. Інгредієнти можна купити в будівельному магазині і аптеці. Клей і розчин бури у нас безбарвні. Тож ми додали зеленки для кольору і блисток для краси. Як бачите, реакція проходить майже миттєво. Гратися з цим слаймом – одне задоволення. Але не забудьте про рукавички, оскільки бура токсична при потраплянні в організм. Тату, розкажи, будь ласка, як утворився лизун? Тетраборат натрію реагує з утворенням лугу і слабкої борної кислоти. А в лужному розчині відбувається трансформація основи клею – полівінілацетату. Він втрачає оцтову кислоту і утворюється полівініловий спирт. А потім за справу береться борна кислота, поєднуючи ланцюги полівінілового спирту. Так утворюється зшитий полімер, в'язкий і пластичний лизун. Шкода, що цього лизуна я не можу залишити собі назавжди. Одразу після експерименту його бажано викинути, бо ми зробили його з не зовсім корисних для дітей речовин. І все одно раджу повторити. Але не забудьте про засоби захисту і в жодному разі не робіть цього без дорослих.